А ви нам дали 1000. Так. Кармачки маєте зробити. Йдемо в зал, я вам Слухайте, ми зараз все робимо для того, щоб ви отримали повністю матеріальну допомогу. Тихенько, по Києву, зараз сидять наші люди в Києві, вже другу ніч, ми готуємо документи. Тихенько, ми готуємо документи, Київ готовий дати на ваші пожертвування 5 мільйонів, 6 мільйонів навіть. Зараз, тихенько, ми порахували, по 2 селах, виходить приблизно по 3-4-5 тисяч відшкодування. А що таке? Перший транш з обласного бюджету вже вам роздають. Сьогодні люди до кінця дня отримують 1750. Тихенько, сьогодні перший транш. Завтра в Києві, якщо нам вже дають гроші, ми зараз готуємо всі пакети документів. Я от з кабінету не виходжу. Нарада зараз... Якщо ви зараз будете тут стояти, ну нічого абсолютно не змінить. Не робіть нікому, не робіть з того політики. Вас зараз треба підтримати і ми готові повністю вас підтримати. А яку ми політику робимо? Це вирішується в Києві. Київ готовий. Слухайте, приїжджав голова адміністрації обласної. Я знаю, бо я їду, я постійно був там. Приїжджав голова обласної адміністрації, голова обласної адміністрації поїхав в Київ, ті питання всі вирішує. Наші люди зараз там. Документація повністю готується. Перевіряється списки. Сума приблизно 4, 5, 6 тисяч. Перший транш ви отримаєте сьогодні до кінця дня. Кошти вже роздає. Сандак зараз в Бориславі. Поїхали туди саме питання. Давайте так, люди добрі. Слухайте, давайте зараз, якщо ви хочете конкретно по цифрах, тихенько. О, є голова сільської ради, можна сказати. Якщо ви зараз хочете конкретно по цифрах, тихенько. Слухайте, якщо ви хочете зараз отримати конкретно по цифрах інформацію, прошу вас зайти в зал, ми візьмемо документи, по документах, по прізвищах, всі вам розкажемо, хто скільки чого буде мати. І будете повністю мати інформацію. Якщо вас сьогодні заводять в суд, ми вам розкажемо, як повинно бути, хто що отримує. Шановна громада, ми почули від першого заступника, голови районної адміністрації, що ви отримуєте по 6 тисяч гривень компенсації. Почекайте, по 6 тисяч гривень компенсації. Ми з вами 15 липня, ви маєте знати про це. Якщо по 6 тисяч гривень, можна робити. Ми не будемо Ми їм кажемо, якщо не буде виплачено нині, завтра, через 3 дні, то ми на мітинг зберемося 15 числа. Може, тим швидше. Але йдемо в зал, почитаємо по цифрах, по прізвищах. Ні, люди не хочуть, що я буду людей класити. Шановна громада, ми з вами.